Мене звуть Тетяна, я приїхала з міста Харків, уже більше року живу в Кам'янці. До війни я працювала з дітьми, вела гурток народної творчості. Коли я дізналася про такий чудовий проєкт «Діти війни», я не могла не відгукнутися. Мої власні учні роз'їхалися по всьому світу, і я дуже сумую за своєю роботою. І сьогодні я отримала величезне задоволення, гарні діти, прекрасні ляльки в них вийшли. Я маю надію, що я ще буду матиму змогу провести якийсь такий майстер-клас. Привіт, мене звати Діма, я з Донецької області, і у нас тут майстер-клас, ми робимо ляльки. Цей майстер-клас мені дуже сподобався, коли я робив цю ляльку, мене це так заспокоювало. Я подарю цю ляльку мамі, коли ми приїдемо додому. Ну, я вже був опит такі ляльки робити, але ця мені прям дуже подобається. Сьогодні ми робили кукол із ткані і ниток. Мені дуже подобається, вона розвиває моторику рук, подарю мамі, коли приїду. Ну, мені дуже подобається, вона дуже гарно виглядає. Така красива. Майстер-клас дуже добрий.